ще таке питання, ми зможемо обращатися до директора департаменту пана Назарова. Тому я рахую, що цей проект нам потрібно підтримати. Дуже дякую. Дякую. Будь ласка, Юрій Вахіль. Пане Юрію, доброго дня, добрий день, колеги. Я хотів би запитатися, як член комісії з питань комунальної власності, як проводиться робота і що, на якому етапі ви зараз знаходитесь у справі впровадження Власкому? Система Власком, ви знаєте, була розроблена за допомогою нашого департаменту та дотичних комунальних підприємств. Систему ми розробили, протестували. Зараз вона передана на баланс комунального підприємства «Головний інформаційно-обчислювальний центр». І зараз вона на етапі впровадження. Тобто зараз питання стосовно впровадження лежить більше на постійній комісії з питань комунальної власності. Ми зі свого боку забезпечуємо і методологічну, і технічну підтримку. Безпосередньо координуємо цю діяльність з Леонідом Антоненком. Дякую. Колеги, немає більше бажаючих обговорювати. Я ставлю на голосування з правками профільної комісії. Прошу колег брати участь в голосуванні. За 65, проти 0, утримались 0. Дякую. Рішення прийнято. Пане Юрію, ми вам дякуємо. Колеги, для доповіді по наступному проекту рішень я запрошую будь ласка, колеги, розглядаємо пункт 6 порядку денного, положення про департамент внутрішнього фінансового контролю і аудиту. Я запрошую директора департаменту Колтик Оксану Тарасівну. Будь ласка. Доброго дня, шановні депутати. Прошу підтримати внесення змін до положення про наш департамент внутрішнього фінансового контролю та аудиту. Дуже коротко, зміни вносимо з метою проведення положення до вимог чинного законодавства, зокрема, закон про державну службу і нормативно-правові акти на рівні держави, які стосуються внутрішнього аудиту. Детальніше додаємо розділ 8, який називається управління, в який визначаємо кваліфікаційні критерії до директора департаменту, до заступників директора департаменту, а також повноваження і обов'язки керівництва департаменту. Крім того, міняємо деякі формулювання, більше проводимо до внутрішнього аудиту, а не до контролюючої практики. Ну, найбільш таке суттєве – це те, що не щоквартальне звітування, а щопіврічне звітування, оскільки так передбачено постановою Кабміну, яка регулює питання внутрішнього аудиту. Дякую. Якщо є питання, готова доповісти. Дякуємо, Оксана Тарасівна. Олег Бондарчук, будь ласка. Дякую, Олег Бондарчук, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Проектом пропонується викласти положення про департамент фінансового контролю аудиту. Це шосте питання, де ми обговорюємо? Так. Єдиний пункт, який викликає в мене сумніви, це зміни пункту 3.6. Там написано, що результати звітів та рекомендацій департамент подає на розгляд лише київському міському голові. В попередній редакції було передбачено, що київському міському голові або київській міській раді. Тобто виходить, що депутатський корпус і Київська міська рада усуваються від звітів департаменту фінансового контролю аудиту, а ми дуже часто на комісії приймаємо рішення, звертаємося до департаменту напряму. Це неправда, там є цей пункт в інших пунктах, де ми звітуємося, так як і звітувалися київському міському. Процитуйте, в яких пунктах це є. Просто ви змінили так. Цей пункт і ми не змінили. Він такий самий був. Це якби як цитата стандартів внутрішнього аудиту. Там є, що ми звітуємося щопіврічно. Зараз я вам скажу точно, який пункт. Щопіврічно звітуємося бюджетній комісії і київському міському голові. Пане Олеже, слушна пропозиція. Я пропоную можете дати зробити правку, питань нема. Давайте, колеги, тоді я ставлю на голосування зазначений проект рішення за основу з правками профільної комісії, рекомендаціями управління правового забезпечення.
За 70, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Колеги, хто готовий сформулювати правку на стенограму? Будь ласка, Олег Бондарчук. Прошу правку пункт 3.6 залишити в попередній редакції. Подає на розгляд Київському міському голові або Київській міській раді звіти рекомендації для прийняття ними управлінських рішень. Суб'єкт подання не заперечує? Не заперечує. Колеги, ставлю на голосування правку Бондарчука. Прошу визначатись. За 71, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Тетяна Мєліхова з цього приводу. Будь ласка. Мєліхова, «Батьківщина». Шановні колеги, пропоную проєкт рішення доповнити третім пунктом, тому що це рішення якесь безконтрольне. Третій пункт – покласти контроль за виконанням цього рішення, покласти на постійну комісію Київської міської ради з питань бюджету і соціально-економічного розвитку. Володимир Володимирович, проєкт рішення безконтрольний. Пропоную додати до проєкту рішення третій пункт – контроль покласти на бюджетну комісію за виконання. Прошу прокоментувати суб'єкта питання. А як безконтрольне, якщо це положення про департамент? Ми звітуємося бюджетній комісії. Без питань. Все, колеги, без питань. Є пропозиція підтримати правку Тетяни Мєліхової щодо покладання контролю на комісію з питань бюджету. Ставлю на голосування цю правку. Колеги, прошу визначатись. За 74, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Володимир Яловий. Володимир Яловий з цього приводу. Колеги, ставимо на голосування зазначений проєкт рішення в цілому з усіма проголосованими правками. Прошу визначатися. Ми вже врахували при голосуванні за основу. За 77, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Дякую, колеги. Колеги, ми з вами змінювали черговість. По другому питанню в розділі «Загальні» є доповідач. Я запрошую заступника голови Київської міської державної адміністрації пана Пантелєєва до доповіді по проєкту рішення про затвердження плану дій сталого енергетичного розвитку міста Києва на 18-20 роки. Петро Олександрович, будь ласка. Доброго дня, шановні колеги. 3 роки тому ми разом з вами затверджували стратегічний документ для міста Києва, важливий документ, комплексну програму розвитку ЖКХ і енергоефективності міста. І цей документ вже став таким звичним і робочим. Зроблено дуже багато корисних речей для міста і отримано важливі результати. Сьогодні ми говоримо про другий документ, але він вже має формат міжнародний. Документ, про який йде мова, це фактично енергетична стратегія міста Києва до 2020 року і виконана відповідно до методології Європейської комісії. Має назву «План дій сталого енергетичного розвитку міста Києва на період до 2020 року». Далі ПДСР або Sustainable Energy Action Plans. В травні 2015 року ми почали його розробляти і от нарешті завершили. Цей документ пройшов розгляд комісії, був затверджений і на сьогоднішній день готовий для того, щоб стати знов-таки прикладним для міста. Дуже багато інформації було проаналізовано, зібрано, структуровано. Наприклад, одним з базових документів, який пророблявся, був проєкт програми енергоефективної трансформації міста в рамках проєкту Світового банку СЕТІ, ініціатива енергоефективної трансформації міст. Фактично, цей документ передбачає те, що протягом певного терміну, в даному випадку до 2020 року, будуть знижені
викиди в повітря СО2, буде зменшені витрати теплової енергії, а також, знов таки, на певний відсоток будуть використані альтернативні джерела теплової енергії. Порівняння відбуватиметься з базовим роком. Базовий рік обраний як 2013 рік. Тобто, фактично, прийнявши такий документ, ми стаємо на один щабель з провідними європейськими містами, з такими як Відень, Мюнхен та інші, які вже мають такий документ, працюють за ним. І що для нас важливо, такий документ дає можливість в перспективі мати всі шанси отримувати європейські гранти та дешеві ресурси для виконання заходів з енергоефективності. Документ передбачає роботу в основних напрямках. Це такі напрямки: бюджетні установи, житловий фонд, система централізованого теплопостачання, система питного водопостачання та водовідведення, система вуличного освітлення, це громадський транспорт. Тобто це основні галузі, в яких витрачаються енергоносії в місті Києві. Отже, колеги, прошу вас підтримати другий стратегічний документ в сфері ЖКХ, документ вже міжнародного гатунку, з яким нам буде не соромно спілкуватися з нашими зарубіжними колегами і просуватися в напрямку енергоефективної столиці ще більшими темпами. Дякую. Дякую, Петро Олександрович. Будь ласка, Святослав Кутняк. Петро Олександрович, дуже шкода, що ви не застали звіту по стратегії розвитку міста Києва, де сьогодні звітували, ви б чули би ці цифри. Знаєте, ми сьогодні так само приймаємо, ну так, якщо поклавши руку на серце, сказати більше декларативний характер, щоб європейські партнери побачили, що ми готові також йти в цьому напрямку разом з ними в одну ногу, але ми не йдемо в одну ногу. Тому що я думаю, ви десь в глибині душі розумієте, що якщо подивитися і аналізувати цей документ, ми, як то кажуть, повинні до цього стрімитися. Але чи буде дана реалізація на фоні того, що відбувається в місті Києві, це дуже-дуже велике питання. Ну, одні нам назвуть, наприклад, будівництво Білопавної ТЕЦ повинно заплануватися до 2020 року. Те ж саме на стратегії писала по будівництву сміттєспального чи сміттєпереробного заводу, по індикатори зменшення зменшення СО2. Для того, щоб зменшення було СО2, треба заборонити в першу чергу, щоб Дарницька ТЕЦ не використовувала газ, а не вугілля тощо. Від фракції, будь ласка, буквально ще одну хвилину і все. Від фракції. Тому виступ. Питання полягає в тому, що прописані абсолютно правильні речі: збільшення виробництва електроенергії, зниження використання і обсягів спожитого природного газу. Абсолютно все вірно. Питання в тому, як воно буде реалізовуватись. І на фоні тих програм, які ми бачимо на рівні стратегії, як воно не виконується або виконується на мінімальному рівні. У мене є велике питання до того, наскільки ця потрібна так стратегія для міста Києва дійсно буде виконуватися на рівні міста Києва. Я б хотів би все-таки те, що я казав про звіті, що повинні нести відповідальність ці чиновники, які готують такі програми і які приходять до Київської міської ради і кажуть, треба його підтримати. Київська міська рада такі програми підтримує, але Київська міська рада максимум, що може, це контролювати або сприяти, допомагати виконанню виконавчому органу. Але виконавчий орган повинен нести за це відповідальність. Якщо у нас стратегія розвитку міста Києва до 2025 року, якщо побити по рокам, по індикаторам, які там вбиті на сьогоднішній день, взагалі не відповідає дійсності. Я боюся, щоб так не було зі цією стратегією, щоб ми просто не приймали для того, щоб показати Європі, що ми приймаємо правильні рішення, а по факту у нас зовсім інше б відбувалося. Тому стратегія правильна, але питання в тому, як вона буде реалізовуватись. Тому я закликаю її, Петро Олександрович, щоб більш дійсно ретельніше підходити, принаймні в сфері ЖКХ, те, що я от дійсно контролюю і бачу, щоб ті речі, які там прописані, максимально швидше реалізовувались. Дякую. Дякую, пане Святославе. Є необхідність. Буквально одна ремарка. Я ваше занепокоєння розумію. Але якщо говорити про реальні речі, я дійсно не чув звіт по стратегії, але ми з вами маємо тут, в цій галузі, маємо чим пишатися і маємо вже зараз нормальний запас для виконання заходів стратегії. Бюджетні установи. Ми відремонтували всі ІТП, оснастили автоматикою. У нас є значна економія тепла. Ми термомодернізуємо садочки, школи, і це також економія. Житловий фонд. Кілька вікон поміняно близько в 2000 будинків. І ви знаєте про програму установки лічильників. Я також знизила витрати тепла на, принаймні, планові на будинки. По системі централізованого теплопостачання ми будемо з вами працювати, оскільки більше у нас вже є в цьому напрямку повноважень. По системі питного водопостачання, по програмі Світового банку
вже відремонтовано і ремонтуються, і модернізуються станції, каналізаційні станції, саме насосне обладнання, яке є найбільш енерговитратним. По системі вуличного освітлення ви зараз можете їхати по місту і бачити, як змінюється освітлення на LED-освітлення, яке є менш витратним по електроенергії. І громадський транспорт також має до цього відношення. Нові трамваї, нові тролейбуси, і це зменшення витрат. Звичайно, величезна ще робота, але заділ певний вже є. Тому, Святослав, спільними зусиллями я переконаний, що ми тут будемо рухатись нормально. Дякую. Будь ласка, Вадим Сторожук, готується Олег Макаров. Петро Олександрович, щиро вдячний вам за вашу доповідь, і дуже дякую, ви якраз в другій частині своєї доповіді відповіли практично на більшість тих питань, які хотів би вам поставити, вірніше, навіть не стільки поставити, а з вашою допомогою роз'яснити колегам, що зараз саме місто здійснює спільно з цією залою, на що йдуть кошти бюджетні, і які резерви вже створюються. І є всі підстави говорити, що та стратегія, яка вами описана, це не просто стратегія як така, це інвестиційна площадка для того, щоб сюди зайшли іноземні партнери. Ми розуміємо з вами спільно в цій залі, що без допомоги зовнішньої ми не здійснимо ці всі заходи в цілому. Але пов'язано з цим. У нас є величезна програма, яка за обсягами складає сотні мільйонів гривень на компенсацію, в тому числі витрат населення по ОСББ. Я хотів би, щоб ви так само, як люди, які працюють у виконавчій владі, долучилися до того процесу, що в нас передбачені кошти в бюджеті, але вони частково не закривають ті переможні конкурси, які переможців, ті, які виграли ці конкурси по ОСББ. При коригуванні прохання вас, як виконавчої гілки влади, втрутитися в цю ситуацію і так само долучитися, бо є численні звернення ОСББ. Я цілком і повністю підтримую цю стратегію. Крім того, хотів би вас запитати, чи враховано в цій стратегії, бо я не зовсім зрозумів, чи враховано те профільне підприємство, яке за ініціативи зали було створено замість «Київенерго», і ця стратегія передбачає розвиток цього стала і розвиток цього підприємства. Дякую. Дякую за вашу доповідь. Будь ласка, так. Олег Макаров. Чи є необхідність коментувати? Макаров, будь ласка. Давайте розберемось звіт, про яку стратегію ми зараз хочемо затвердити. Наскільки я розумію, у нас була затверджена стратегія в 2011 році, стратегія Попова, як казали. В 2015 році було затверджено план заходів по реалізації стратегії. В 2017 році ми затвердили стратегію в новій редакції, але рішення так і називається від фракції, будь ласка. Від фракції. Але стратегія, але рішення називається від 2011 року зі змінами, які були прийняті в 2017 році. А план заходів був затверджений в 2015 році. В 2015 році ми не могли затвердити план заходів по новій стратегії. То зараз ви пропонуєте затвердити звіт про здійснення плану заходів, який був затверджений до прийняття нової стратегії. Це не те питання. Це не звіт, я вибачаю, це не звіт, це план сталого енергетичного розвитку міста. Це не стратегія, не має відношення безпосередньо до стратегії. Це документ, який виконаний за вимогами Європейської комісії. Тобто це трошки інша історія. Дякую, Петро Олександрович. Добре, дякую. Дякую, Олег Анатолійович. Будь ласка, Віктор Грушко. Володимир Левін готується, і переходимо до голосування. Дякую, Володимир Володимирович, дякую, Петро Олександрович, за доповідь. Хотів би звернути, Петро Олександрович, вашу увагу на те, що ми сьогодні на сесії розглядали там звіт по стратегії розвитку міста Києва, і мною та головою комісії з питань житлово-комунального господарства було зазначено, що в нас, на жаль, адміністрація міста не зовсім звертає увагу на потреби житлово-комунального господарства. То, враховуючи зазначене, шановний Володимир Володимирович, як секретаря Київської міської ради, прошу вас взяти під особистий контроль розвиток галузі та надання на розгляд стратегії окремої по житлово-комунальному господарству. Також прошу доручити провести спільне засідання комісії житлово-комунального господарства та бюджетної комісії, де прошу Петра Олександровича Пантелеєва підготувати на зазначене засідання основні показники та пропозиції по розвитку житлово-комунального господарства не тільки в сфері енергоефективності, а взагалі по галузі. І, Володимир Володимирович, прошу взяти під особистий контроль ще раз та довести
ці показники та пропозиції до стратегії міста Києва, по якій ми заслуховували сьогодні звіт. Дякую. Дякую вам за виступ, пане Вікторе. Обов'язково візьму під особистий контроль цю ситуацію. Щодо засідання комісії, я буду вітати рішення голів комісії проводити спільні засідання. В випадку необхідності розгляду окремих питань, я з задоволенням підпишу доручення на таке засідання. Будь ласка, Володимир Левін, готується Наталя Шульга. Думаю, що це дуже гарний план заходів. І ми бачимо, що в кожному розділі тут є аргументація та приведені європейські директиви. Але ж в нас в іюні місяці 10.06 вступає закон новий про ЖКХ. Тому хотів би дати два запитання, які можуть повлияти на цю стратегію або на цей план заходів, який ми сьогодні з вами повинні затвердити. Перше, це в нас центральне або індивідуальне опалення. І друге, передача домових мереж буде в нас отремонтованими або ні. В місті Києві переважна більшість об'єктів опалюється за рахунок централізованої системи теплопостачання. Але є будинки з індивідуальною системою опалення, є приватного сектору достатньо будинків. Стосовно другого, передаватися кому будинки будуть? Я не зрозумів. Мережі? Кому? Колеги, вони, я тоді роз'яснюю. Петро Олександрович, з усією повагою, але це вже у вас фахова дискусія пішла, яка не стосується цього проекту рішення. Я вам рекомендую поговорити з шановним депутатом вже після завершення обговорення. Будь ласка, Наталя Шульга. Шульга, будь ласка. Наталія Шульга, об'єднання «Самопоміч». Абсолютно необхідна стратегія, це навіть не варто обговорювати довго. Але досвід показує, що проекти інвестиційні у нас тягнуться 5-7 років. Це дуже важкий процес. І тут не вина міста, тут скоріше вина затвердження цих проєктів, оскільки вони мають міжнародний, потрібно через Верховну Раду їх проводити і так далі. І потрібно місту бути готове просто документально на такі речі, щоб зменшити час імплементації. Це перша порада. Але головна порада є все-таки надання послуг. Те, що зараз відбулося з Київенерго, вони попридумували борги людям просто для того, щоб людей змусити платити більше або виставити потім нам цей борг фіктивний. Чи передбачаєте ви все-таки, і крім індикаторів, також оцю послугову функцію для того, щоб вона працювала справедливо при впровадженні нових технологій? Я не побачила це в проєкті. Цей проєкт трошки іншого формату, але, звичайно, у всіх своїх напрацюваннях, в програмах, в тому числі згаданої мною програми комплексного розвитку ЖКХ, так, для мотивів цих документів є прозорість. Прозорість і комунікація з споживачами, з людьми, з киянами. Тому це для нас пріоритет номер один. Тільки завдяки спільній такій нормальній праці і роботі з киянами можливо реалізовувати такі ідеї, які вказані в цьому документі. Дякуємо, Петро Олександрович. Колеги, ставлю на голосування цей проект рішення. Прошу визначатися. За 77, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Дякую, Петро Олександрович. По сьомому пункту запрошую до доповіді Страннику Андрія Миколаївича, будь ласка. З місця Страннику, будь ласка.
Шановні колеги, проект рішення достатньо простий. Враховуючи той факт, що у нас програма вирішення депутатами Київської міської ради соціально-економічних проблем і виконання передвиборних програм та доручень виборців приймалася 2.5 роки тому, на той момент діяв певний перелік документів, який нормативний, який був необхідний для того, щоб можна було надавати матеріальну допомогу. Враховуючи, що в цьому переліку, із цього переліку документів, один із них, а саме форма 3, як всім відомо, вже припинила своє існування, власне кажучи, цьому і присвячено цей проект рішення вилучити неіснуючий документ із переліку тих, які необхідні депутатам для надання матеріальної допомоги виборцям. Дякую. Дякую, Андрій Миколаївич. Колеги, ставимо на голосування, прошу визначатися. Голосуємо з рекомендаціями управління правового забезпечення. За 77, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Колеги, пункт 8. Доповідає Бродський Олександр Якович. З місця, будь ласка. Колеги, ще простіше три проекти рішення. Виключно технічного характеру, а саме вносяться зміни до плану діяльності міськради з підготовки проєктів регуляторних актів на 2018 рік. Першим проєктом рішення передбачено доповнити пунктом 32 за поданням депутатів Попова, Сиротюка та Кузика стосовно порядкування торгівлі алкогольними та слабоалкогольними напоями. 33 пунктом управління з питань реклами пропонує внести зміни до правил розміщення рекламних засобів. Та пунктом 34 те саме управління пропонує внести зміни до порядку розміщення вивісок у місті Києві. Технічне питання, прошу підтримати. Ставимо на голосування, визначаємось. За 75, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Олександр Якович, я прошу доповіді по наступному пункту порядку денного. Наступне питання аналогічне. Затвердження плану, доповнення плану діяльності на 2018 рік, а саме доповнення пунктом 35. За поданням депутата Михайленка щодо встановлення обмежень продажу алкогольних напоїв. До речі, колеги, нарешті вже законом України передбачено, що це в наших повноваженнях, і нарешті ми можемо діяти в правовому полі. Також 36 пунктом за поданням Страннікова, Андрієва і Михайленка пропозиція змін до питання розміщення тимчасових споруд торгівельного призначення. Прошу підтримати. Ставимо на голосування, визначаємось. За 81, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Будь ласка, наступний пункт порядку денного. Олександр Бродський. І ще одні зміни до порядку до плану діяльності на 2018 рік, а саме доповнити пунктом 37 за поданням Департаменту освіти про затвердження порядку здійснення видатків на дошкільну освіту в місті Києві. Прошу підтримати. Ставлю на голосування, колеги, визначаємось. З рекомендаціями управління правового забезпечення. За 76, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Петровець записаний. Випадково.
Колеги, наступний пункт 11 ми зняли з вами з порядку денного при формуванні. Пункт 12 про використання поліетиленових пакетів в магазинах та точках продажу товарів. Запрошую до доповіді Костянтина Ялового, будь ласка. Шановні колеги, цей проєкт робить головну ідею те, що зробити купівлю поліетиленових пакетів і взагалі використання поліетилену не модним, а і зрозуміти одне, що коли ви купуєте їжу або інші речі в поліетиленових пакетів, середній термін розпаду поліетиленового пакету більше, ніж 100 років. І вивчивши на сьогоднішній день світовий досвід і проблеми використання поліетиленових пакетів, було і розроблено даний проєкт рішення. Єдина проблема, що ми не маємо законодавчої ініціативи, і ми вже голосували в стінах нашої Київської міської ради щодо звернення до Верховної Ради і зміни на законодавчому рівні. І зараз вже зареєстровані петиції з цього приводу. Я впевнений, що кожен українець, кожен киянин підтримує дану петицію, і ми зробимо так, як в багатьох країнах світу, в Європі, де використання поліетилену або обкладається великими податками, або взагалі заборонено. На сьогоднішній день світ теж бореться з поліетиленом. І цей проєкт рішення пропонується рекомендувати якраз суб'єктам господарювання сфери торгівлі і послуг пропонувати покупцям альтернативу використання одноразових поліетиленових пакетів. Мається на увазі використання біологічних полімерів чи паперові пакети, а найцікавіше – це повернення до використання багаторазових торбин, які якраз виробляються із тканини і є природно безпечні. Але головна мета цього проєкту – не чекати того, що буде заборона або якісь заборони від нас. Кожен киянин, кожен українець повинен зрозуміти, що зберігаючи сьогодні довкілля, екологію, тим самим він зберігає майбутнє для своїх дітей і для себе особисто. Тому не будемо чекати заборони, а будемо приймати самостійні рішення щодо відмови використання поліетилену в своєму житті. Дякую вам за увагу. Прошу підтримати. Дякую. Будь ласка, Олег Петровець. Готується Юрій Вахіль. Шановні колеги, можна собі тільки уявити, що на одного українця в рік припадає близько 500 пакетів поліетиленових. В той час, коли у той же Німеччині всього 45. Цифри просто кричущі. І ясна річ, що ми не можемо тут виступати суб'єктами законодавчої ініціативи, але як приклад боротьби з алкоголем і продажу його в ненормований час. Київ показав свою позицію і одразу після того, протягом нетривалого часу, Верховна Рада пішла на зустріч. Тому я закликаю всіх колег однозначно підтримати цей проєкт. Ми не тварини, які мають жити в своїх же відходах. І волю киян треба виконувати, а більшість киян однозначно проти цього. Франція це зробила в 16-му році, є вільні зони від поліетилену і в США, і безпосередньо в Австралії, і безліч міст і країн світу це зробили. Давайте зробимо і ми. Дякую. Дякую. Колеги, чи є необхідність подальшого обговорення, чи наполягає хтось, чи можемо голосувати? Наполягає Вахіль? Будь ласка. Юрій Вахіль, об'єднання «Самопоміч». Так трапилося, що у 2017 році я займався питанням пластиків, так? І, шановні колеги, тут питання проблема не тільки в поліетилені, а в усіх пластиках, які підпадають під класифікацію fossil plastics, так звані викопні. І я би рекомендував, що якщо ми говоримо про заборону, що є нормально, в принципі, в Штатах і в Британії за останні роки були прийняті спеціальні закони, які не тільки обмежують, в Італії обмеження поліетиленових пакетів дійсно, але американці і британці пішли далі, вони заборонили використання так званих fossil plastics у косметиці, що є значно гіршою, більшою бідою, ніж поліетиленові пакети, тому що якщо поліетиленовий пакет можна, вибачте, зловити,
то цей пластик, який йде в банальну косметику, жодні існуючі методи його не виловлюють, і він попадає в рибу, яку ми з вами потім їмо. То я би рекомендував, щоб ми не тільки вимагали обмеження, але так само вимагали від парламенту створення законодавчої підтримки для використання біорозкладальних пластиків, так званих biodegradable. І я свідчу про те, що вже в Україні в минулому позаминулому році навіть були проведені польові дослідження, які доказали, що такі пластики в умовах України розкладаються на 90% протягом року. Моя пропозиція – потрібно так само вимагати стимулювання біорозкладальних пластиків. Дякую. Якщо можна, хвилину прокоментую. Я з вами повністю погоджуюсь. І якраз в зверненні, яке в нас надійшло до Верховної Ради, ми і закликали, і спілкуючись особисто, долучати до нас, як депутатів і громадськість, до роботи в робочих групах. І якраз з цього приводу ми спілкувалися, що навіть сьогодні в Занзібарі, будемо казати, не країна, там Сполучені Штати чи Європа, передбачений навіть термін ув'язнення за використання пластику в побуті. Тому погоджуюсь з вами 100%, будемо долучати і до робочих груп, і дякую за таку увагу цьому питанню. Дякую. Олександр Бродський, завершуємо обговорення. Бродський, єдність. Колеги, представляючи комісію з промисловості, хочу сказати, що на сьогоднішній день розвиток промисловості диктує саме екологія. І у нас, розглядаючи на комісії це питання, от, до речі, Олена Авраменко пропонувала, в принципі, заборонити. Тому це досить не радикальний крок, а досить такий простий. Але зараз я хочу за інше сказати. Впевнений, що сьогодні ми всі підтримуємо цей проєкт рішення, але я хочу сказати, що щодо колеги акцентував увагу щодо законодавчого рівня. Зараз зареєстрована петиція якраз на законодавчому рівні, і я би, користуючись нагодою, просив би всіх її підтримати. Петиція «Пакет не потрібен» вже набрала 14 тисяч, де має набрати 25. Тому, колеги, прошу і вас, і користуючись нагодою, закликаю всіх киян підтримати дану петицію. І тоді Верховна Рада на своєму рівні відповідно прийме відповідне рішення. Дякую за увагу, пропоную підтримати. Дякую, пане Олександру, дякую доповідачу. Ставимо на голосування цей проєкт рішення. Колег, прошу підтримати. За 75, проти 0, утримався 1. Рішення прийнято. Дякую всім, хто долучився. Колеги, будь ласка, наступний проєкт рішення. Пункт 13, доповідає Костянтин Яловий. Будь ласка, пане Костянтине. Прошу вас звернути увагу, що даний проєкт – це якраз ініціатива щодо створення об'єктів благоустрою зеленого господарства в місті Києві. Це питання викликало багато питань щодо своєї суті, але запропонований проєкт рішення був напрацьований постійною комісією Київради з питань екологічної політики з метою якраз систематизації процедури створення об'єктів благоустрою зеленого господарства в місті Києві. На сьогоднішній день якраз створення благоустрою зеленого господарства міста Києва розпочинається з відповідного рішення Київради, яким надається земельна ділянка статус скверу, парку тощо. Проте, відповідно до вимог Земельного кодексу України, статус земельної ділянки надається за відповідним цільовим призначенням земельної ділянки, а цільове призначення земельної ділянки надається якраз на підставі розробленого та затвердженого проєкту землеустрою. Наразі надання відповідного статусу земельної ділянки не передбачено Земельним кодексом України та не створює на ній сквер, парк тощо. Тому запропонований якраз проєкт рішення спрощує процедуру та приводить її у більш правове русло шляхом встановлення нового порядку, зазначено в даному проєкті рішення. Цей проєкт напрацьовувався з юридичним управлінням Київської міської ради, бо кожен сквер, який приймався, він завжди мав правовий висновок, негативний, який ми відхиляли в зв'язку з порушенням етапності проходження проєкту щодо створення статусу скверу. Я хочу навіть
привести приклад, як нові вже проекти, якраз вже в відповідності до чинного законодавства, на прикладі секретаря Київської міської ради, якраз Володимира Володимировича Прокопа, вже надходять в постійну комісію і вже розглядається в тому, якраз запропонованому нам, нашою комісією, процедурі. Тому буду вдячний за підтримку і за розуміння. Дякую. Дякую, пане Костянтине. Колеги, ставлю на голосування зазначений проект рішення. Прошу підтримати. За 59, проти 5, утрималось 10. Рішення не прийнято. Які будуть пропозиції, колеги? Колеги, ставлю на голосування повторно зазначений проект рішення за згодою суб'єкта подання. Прошу брати участь в голосуванні, колеги. Прошу підтримати. За 60, проти 8, утрималось 8. Рішення не прийнято. Колеги, ми будемо мати можливість ще раз повернутися до цього. Я вважаю, що це питання надзвичайно важливе. І хай тим буде соромно, кого немає зараз в залі заради цього одного голосу, якого не хватило. Ми вам дякуємо, Костянтин Володимирович. Я думаю, що ми ще повернемось до розгляду цього питання. Колеги, наступний проект рішення про надання статусу скверу земельній ділянці, що розташована на вулиці Марини Цвітаєвої, 16, в Деснянському районі. Є необхідність доповіді і обговорення? Ніхто не наполягає? Голосуємо, колеги. За 66, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Пункт 16, про надання статусу скверу земельній ділянці, що розташована на розі вулиць Кудряшова та площі Петра Кривоноса в Солом'янському районі міста Києва. Немає необхідності в доповіді. Ставлю на голосування. Колеги, прошу визначатись. З правками профільної комісії голосуємо. За 76, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Колеги, пункт 17 ми зняли з вами при формуванні порядку денного. Пункт 18 про внесення змін до рішення Київської міської ради про затвердження списку присяжних Голосіївського районного суду міста Києва. Є необхідність доповіді і обговорення? Ставлю на голосування, визначаємось. За 80, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. 19 пункт, будь ласка, Олег Боднарчук. Олег Боднарчук, будь ласка. Включіть. На виконання рішення постійної комісії Київської міської ради з питань дотримання законності правопорядку запобігання корупції від 18.04.18 року прошу виключити з додатку зазначеного проекту рішення позицію Шклярська Олена Володимирівна та Шеверда Тетяна Станіславівна. Прошу підтримати. Пане Олеже, я правильно розумію, що не проходила ця правка комісію вашу? Зрозуміло, колеги. Ставимо на голосування за основу проект рішення. За основу голосуємо. За
За 77, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Ставимо на голосування правку, яку озвучив пан Бондарчук. За 80, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Ставимо на голосування рішення в цілому з проголосованою правкою, будь ласка. За 78, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Колеги, пункт 20. Про створення тимчасової контрольної комісії з питань перевірки обставин, які призвели до пошкодження та знищення історичних будинків на вулиці Волоській та вулиці Межигірській. Є необхідність доповіді і обговорення? Ніхто не наполягає? Є пропозиція підтримати? Ставлю на голосування з правками комісії. Наполягає? На обговоренні? Будь ласка, Ігор Мірошніченко, ви маєте можливість доповідати, бо є запитання до вас. Шановні колеги депутати, дякую за те, що все ж таки даєте можливість виступити і доповісти по цьому проєкту рішення. Насправді він стосується нашого міста, насправді він стосується глобальних проблем, а не лише двох будівель, які кілька місяців тому, на наш погляд, свідомо були доведені практично до знищення на Подолі для того, щоб потім пам'ятки архітектури місцевого значення були зруйновані і на їхньому місці зросли новобудови, що практично знищує автентичність нашого старого древнього Києва і, по суті, руйнує пам'ятки архітектури, які сьогодні ще лишилися у нашому місті, які становлять інтерес і для українців, і для туристів, які приїздять до нашої столиці. Мова йде про два будинки на Подолі, на вулиці Волоській 5/14 та на вулиці Межигірській 33/19. Саме ці будівлі були свідомо доведені до напівруйнації, а потім дивним чином практично в один період відбулося займання, що практично створило ситуацію, коли будівлі не підлягають реставрації, не підлягають відбудові, і власники, які не погоджувалися підписувати охоронні договори, будуть доводити їх в подальшому до руйнації і до того, щоб на їх місці виросли нові висотки, які абсолютно не відповідають архітектурному стилю старого Подолу. Я запропонував, аби ми створили тимчасову контрольну комісію, яка має розслідувати факти навмисного доведення до руйнації пам'яток архітектури на Подолі, але разом із тим вважаю, що в рамках цієї тимчасової контрольної комісії ми маємо розслідувати і інші факти свідомого доведення до руйнації пам'яток архітектури міста Києва, які потребують реставрації. В центрі міста таких будівель ще достатньо багато. Я неодноразово, як депутат Київради, ставив питання про проведення перевірок, дотримання законодавства, в тому числі і отримання відповідних дозволів від Міністерства культури під час проведення ремонтних робіт та реставрації. Всі знають, будинок на Хрещатику 44, я з цієї трибуни не один раз доповідав прямо поруч із Київрадою, який свідомо власниками приміщень приведений до руйнації, як пам'ятки архітектури. Фасад сьогодні вже не відповідає тій історичній, скажімо так, автентичному вигляду, який мала ця пам'ятка архітектури кінця 19 століття в першозданному вигляді. Тому з метою збереження та використання об'єктів культурної спадщини в суспільному житті, захисту традиційного характеру середовища в інтересах нинішніх і майбутнього поколінь пропонується створити цю комісію. Не всі фракції надали своїх представників до цієї тимчасової комісії, але ще раз кажу і наголошую на тому, що наше завдання розслідувати на прикладі цих двох будівель факти незаконної руйнації, свідомого доведення до руйнування будівель, довести справу до покарання реальних винуватців. І робота тимчасової контрольної комісії насправді має підсилити нашу спільну роботу, в тому числі з народними депутатами Верховної Ради. Ви знаєте, що сьогодні є законодавчі ініціативи, які стосуються викупу і повернення в комунальну або державну власність пам'яток архітектури, які знаходяться у приватних руках і свідомо не підтримуються в належному стані. Тому прошу
підтримати цей проект рішення. Ті фракції, які не долучилися до тимчасової контрольної комісії, не надали своїх представників, я думаю, що на засіданнях нашої сесії наступних уже можна буде долучитися до цього. Так, дякую, пане Ігоре, за доповідь. Дякуючи Тетяні Мєліховій, будемо мати жваву дискусію з цього проекту рішення. Будь ласка, розпочне Тетяна Іванівна. Шановні колеги, фракція «Батьківщина» просить внести зміни в запропонований проєкт рішення і змінити представника фракції Поживанова Олександра Михайловича на Шаповала, нашого колегу. Не заперечує я собі як подання? Ні, не заперечую. Будемо голосувати окремо цю правку. Будь ласка, Вадим Сторожук. Шановний доповідач, безумовно, то всі свідомі того, що це рішення слушне, і його варто підтримати. З точки зору як такої слідчої комісії, так званої, вона буде носити характер слідчі, по факту. Я вважаю, що сьогодні місто і ми з вами в цій залі достатньо вжили заходів для того, щоб превентивно спрацювати на випередження тим ділкам в бізнесі девелоперському, які знищують історичну спадщину Києва і України в цілому. В тому числі я би врахував би при роботі комісії вашої ті речі, які внесені сьогодні за нашу ініціативу цієї зали до Верховної Ради. Тому що ніяким чином ніяка комісія, при всій повазі до членів комісії цієї зали депутатського корпусу, не замінить органів впливу, органів, які працюють з цим матеріалом, як то прокуратура, як то поліція і так далі. Тому вартує взяти до уваги ту експертизу, яка мала бути здійснена вже по факту підпалу тих будівель, і врахувати при роботі комісії, щоб це дійсно відпрацьовано було належним чином і заслуговувало на авторитетну думку, яку має на сьогоднішній день повагу громади, сесійна зала, ця нинішнього скликання. Дякую. Кожен депутат Київради, я думаю, неодноразово звертався до різних органів, в тому числі правоохоронних, з приводу факту незаконної руйнації тієї чи іншої пам'ятки архітектури. Але проблема наших звернень полягає в тому, що на них сьогодні правоохоронні органи не завжди належним чином реагують, не завжди реагують вчасно. І найголовніше, в рамках тимчасової контрольної комісії ми зможемо отримувати відповіді і відповідну реакцію значно швидше, ніж сьогодні ми маємо реакцію на депутатські звернення окремі. Тому створення тимчасової комісії контрольної Київради, воно прискорить процес розслідування і безперечно, що матиме значно більший авторитет і вагу. Дякуємо. Під час роботи з правоохоронним органом. Дякуємо, пане Ігоре. Будь ласка, Олег Макаров, переходимо до голосування. Я хотів би сказати, що створення комісії, які опікуються збереженням історичних будівель і з'ясування причин зруйнування таких будівель, дуже важливе. До цієї комісії входить 5 осіб. Зараз, після прийняття за основу, я так розумію, одну людину із тих, кого ви запропонували, ми поміняємо. Але, пане Ігоре, хотів до вас звернутися. На жаль, як голова регламентної комісії, хочу доповісти вам, що більшість комісій не встигають протягом 6 місяців затвердити звіт. І, звичайно, комісія не стає нелегітимною після цього, але актуальність, як правило, втрачається. Пропоную вам і прошу вас зразу після затвердження починати роботу і намагатися якомога швидше закінчити цю роботу. 5 осіб – це достатньо робоча кількість, яка дає можливість вкластися в відведений регламентом 6 місяців і ще в цьому році з'ясувати причини і затвердити звіт. Дякую. Пане Олег, дякую. Будемо намагатися максимально швидко зробити. Але я думаю, що ваш фаховий досвід або фаховий досвід членів вашої фракції так само прислужився би нашій комісії. На жаль, фракція «Самопоміч» не дала жодного представника. Я думаю, що наша робота була би від того, аби ваш представник був, була не менш ефективною, а можливо дякую. Більш. Леонід Антоненко, будь ласка. Шановні колеги, я взяв слово для того, щоб поінформувати, що у нас в комісії з питань власності створена робоча група, яка працює над проєктом рішення, який встановлює порядок і вимоги до викупу таких пам'яток у комунальну або державну власність. Це великий документ, робота над яким розпочалася ще декілька місяців тому. Вона підходить до свого завершення. Ми реєструємо цей проєкт рішення, який буде проєктом рішення спільним фракції «Солідарності» і фракції «Самопомочі». І я запрошую вас, як представника фракції «Свобода», долучитися до цього документу. Дякую, колеги. Ставимо на голосування проєкт рішення за основу з правками профільної комісії і рекомендаціями управління правового забезпечення.
За 80, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Колеги, ставимо на голосування правку Тетяни Мєліхової. Прошу визначатися. За 73, проти 0, утримались 0, рішення прийнято. Ставимо на голосування проєкт рішення в цілому з проголосованими правками, будь ласка. За 83, проти 0, утримались 0, рішення прийнято. Я дякую суб'єктам подання. Колеги, записаний Ігор Кісільов, будь ласка. Помилково? Сергій Майзель. До питання 13-го, по питання 13-го порядку денного. Про ініціативу створення об'єктів благоустрою земельного господарства міста Києва. Прошу поставити на голосування до повернення. Дякую. Колеги, пане Майзель, я правильно розумію, мені система показує, що не врахований ваш голос. Я правильно розумію, а не врахування цього голоса при голосуванні в 60 депутатів могло суттєво вплинути на результат голосування. Я правильно вас зрозумів? Колеги, в зв'язку з вище наведеною інформацією ставлю на голосування щодо повернення до розгляду пункту 13 порядку денного. Прошу визначатися. За 59, проти 17, утримався 1, рішення не прийнято. Рухаємось далі по порядку денного. По порядку денному наступний в нас пункт 21 про затвердження звіту тимчасової контрольної комісії. Доповідає пан Харчук. Зручно з місця чи з трибуни, будь ласка, запрошую вас. Шановні колеги, ми є свідками безпрецедентних ремонтів доріг, вражаючи обсяги асфальту, закатується щодня. Це, безумовно, дуже позитивне явище, але при цьому у громадськості міста, у експертів незалежних виникають численні питання, пов'язані з дотриманням технологій, пов'язані з якістю обслуговування та виконання дорожніх робіт. Рішенням Київської міської ради була створена тимчасова контрольна комісія з питань перевірки дотримання будівельних норм, державних стандартів і правил, порядку здійснення процедур закупівель та виконання договорів підряду при проєктуванні, будівництві, реконструкції, ремонті та утриманні вулиці доріг міста за кошти бюджету міста Києва у 2016 році. Я коротко зупинюсь на фактах і обставинах, що стали підставами для створення комісії. Як ми знаємо, відповідно до частини першої статті 16 Закону України про автомобільні дороги, вулиці і дороги міста та інших населених пунктів знаходяться у віданні органів місцевого самоврядування і є комунальною власністю. Згідно статті 17 Закону України про автомобільні дороги, управління функціонуванням та розвитком вулиць і доріг міста та інших населених пунктів здійснюється відповідними органами місцевого самоврядування, у віданні яких вони знаходяться. Одним з основних обов'язків органів місцевого самоврядування в частині управління функціонуванням і розвитком вулиць і доріг міста визначено організація будівництва, реконструкції, ремонту та утримання вулиць і доріг міста за встановленими для них будівельними нормами і державними стандартами. Окрім того, пунктом другим частини першої статті 21 Закону України про автомобільні дороги
Встановлено, що органи місцевого самоврядування відповідають за стан вулиць і доріг міста, якість робіт з проєктування, будівництва, реконструкції, ремонту та утримання вулиць і доріг міста. Отже, рішенням на підставі цих фактів, рішенням Київської міської ради була утворена тимчасова комісія.